Подорожуйте у часі у грі Хроно. Тут відтворюється хронологія епох. На відміну від гри сцени, у Хроно не оперують сюжетами карт. Проте тут можна спостерігати еволюцію людства. Герої, зброя, сцени і предмети будуть змінюватись в часі в матриці карт. Гра починається з епохи 5 і звідти рухається в минуле і майбутнє. Тому для гри Хроно знадобляться обидві колоди – перша і друга. Комбінації з колодами 3 і 4 роблять гру ще цікавішу. Комфортна кількість гравців у Хроно – від 2 до 10. Початкові дії. Для гри знадобиться місце для розкладки карт у матрицю 4х10. Роздаючий викладає в центральну вертикаль по одній карті кожної масті з епохи 5. Надалі кожна епоха буде викладатися у свою вертикаль, а кожна масть – у свою горизонталь. За гри з колодою 3 утворюються 4 горизонталі з 4 мастей. За гри без третьої колоди – 3 горизонталі без масті руки. Карти тасуються. Роздається по 5 карт на руки по одній. Решта карт залишається у прикупі. Першим ходить гравець найближчий по колу до роздаючого. За наявності у гравця будь-якої карти з епох 4, 5 або 6. Перший хід можливий лише картами цих 3 епох. Якщо у гравців не знайшлося карти з епох 4, 5 або 6, тоді наступний за роздаючим гравець бере одну карту з прикупу. Якщо карта з прикупу не підходить, гравець пропускає хід. І далі всі по колу беруть з прикупу по одній карті, доки у гру не вступить гравець із картою з епох 4, 5 або 6. Поверх карт матриці можна класти карти тільки тієї ж епохи і масті. Епохи в рядках мають змінюватись послідовно. Нову епоху можна додати лише з краю кожного рядка, послідовно до крайніх номерів епох. В одному ході можна додати тільки одну нову епоху в кожний рядок. На початку свого ходу гравець викладає карти поверх вже відкритих у матриці, а в кінці ходу додає нові епохи в рядках. Якщо гравець у своєму ході має декілька карт однієї масті однієї епохи, він викладає їх одна на одну. Якщо гравець не має жодної придатної для ходу карти, він бере одну карту з прикупу. Якщо карта з прикупу не підійшла, гравець пропускає хід. Вищі карти у грі Хроно. Вищі карти епох викладаються до будь-якої масті. Вищі карти мастей викладаються до будь-якої епохи. Джокери викладаються до будь-якої епохи і масті. Коли гравець виклав всі свої карти з рук, він вибуває з гри. Програє останній з картами на руках.